На сцені обласного театру імені Михайла Старицького б'ють барабани, козаки воюють і звучать слова Зінаїди Івана Котляревського. Це репетиція нової прем'єри, котру ставлять у театрі до Міжнародного дня театру. Головного героя, відважного козака Енея, грає актор Роман Падура. Каже, характер його персонажа в чомусь йому близький. Він їхній ватажок, він сміливий, відважний, але водночас місцями він може бути також якби боягузом і проявляти свої слабкості. І водночас сильний, міцний, твердий характер такого справжнього полководця. Виконавиця ролі цариці Карфагена Дідони, актриса Катерина Руцька, каже, її героїня є втіленням фемінізму. Вона вдова і вона побудувала таке величезне царство. Вона править там сама, і до неї завітав Еней, і вона в нього дуже-дуже сильно влюбилася. Покохала, але не склалася в неї. Енею був тяжко не по серці йому, він все її гнівив. Постави виставу епопеї за твором Івана Котляревського «Енеїда» режисер Сумського національного театру Дмитро Некрасов. Його інсценізація, каже, перекликається із сучасністю. Подієвий ряд, він тісно сплетений з моїм внутрішнім відчуттям про те, що зараз твориться. Про той шлях, котрий проходить наша нація, як в стані формування, як в стані самоідентифікації і до чого вона має дійти. Ми в інсценізації своїй адаптували всю історію Енеїди під сучасні реалії і в фіналі нашої вистави ми перемагаємо ворога. Музику до вистави написав Тарас Юровський. Композитор каже, у виставі є цілий спектр композицій. Він намагався знайти певне загальне звучання. В цілому вийшло дуже круто, бо в нас був гарний симбіоз з режисером. Є, звісно, сучасні композиції, там буде сцена з пеклом і там буде техно. Ми створюємо просто якийсь фон, атмосферу, якийсь гул, гул війни. Енеїду на сцені Хмельницького обласного театру ставлять вперше, розповідає директор, бо зараз вона знову актуальна. Пройшло 300 років, історія повторюється з Україною. Ми цією виставою хотіли би показати, що мужній, славний український народ, мужні, славні козаки виборюють волю, виборюють незалежність і свободу. Цією виставою ми би хотіли підкріпити дух українського народу, дух наших хмельничан. Прем'єра вистави епопеї «Енеїди» відбудеться 27 березня. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник, Суспільні новини, Хмельницький.